До нашого ефіру долучається Тарас Жовтенко, експерт з питань нацбезпеки. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Пане Тарасе, от власне, от масовані атаки Харкова, яких не було з початку війни, десятки жертв та постраждалих за останні тижні, зруйновані багато будівель. Це от спроба захопити місто, або це от такий психологічний тиск, чи можливо це от помста взагалі за Крим? Тут кілька факторів насправді, тому що ось цей ракетний терор це насправді один із режимів, один із двох можливих режимів, в яких може діяти армія російських окупантів. Так, тобто перший режим це ну умовно засівання тілами, це закидання шапками і використовуючи свою величезну кількісну перевагу, ось таке просування вперед катком. Або коли це не працює, чи коли треба якийсь додатковий засіб впливу, підключається другий режим. Це режим терору. Ну і власне ось ці ракетні обстріли вони є з одного боку продовженням такого системного використання російським окупантом ось цього режиму терору. З іншого боку, безумовно, що ось ці останні обстріли Харкова вони напряму прив'язані до подій в Криму. Ну і власне вони тут переслідують дві такі ключові мети. Перша мета це ну крім звичайно ж ось цього такого терористичного впливу на українське суспільство і, відповідно, спроба таким чином посилити тиск на політичне керівництво і воєнне нашої держави. Крім цього всього, це ще і можливість для російського окупанта стримувати певну частину українських захисників саме на цьому напрямку в очікуванні можливого наступу. Так? Ну і, власне, це, якщо для російського окупанта буде така можливість, це проведення, власне, цього наступу. Так? Тобто, ну, враховуючи те, що російська армія і російське воєнно-політичне керівництво абсолютно не відмовляється від тих стратегічних цілей, хоч вони вже й провалені насправді, так, які були оголошені на початку цього вторгнення, можна очікувати того, що російське воєнно-політичне керівництво, якщо воно буде відчувати можливість наступу, наприклад, і якусь перспективу цієї можливості на Харківському напрямку, то безумовно російські окупанти будуть цим користатися. Ну, власне, на Харківському напрямку, якщо ви пам'ятаєте, то два тижні тому, здається, пробували вона наступати, але вчора відзвітували Збройні Сили України про те, що ворог на всіх напрямках не зміг просунутися взагалі ні на сантиметр. Як ви вважаєте, чи спробують вони знову піти в наступ на Харківському напрямку? Я цього не виключаю, бо теж одна важлива річ, яку нам треба пам'ятати, коли ми аналізуємо дії і російської армії, і військово-політичного керівництва Російської Федерації, це те, що в першу чергу Росія використовує свої збройні сили на території України не для вирішення воєнних задач, так? Бо інакше, ну, якби російська армія діяла б трошки інакше і, відповідно, ну, була б хоч якась певна розумна, раціональна логіка в її діях. Але в першу чергу російське військово-політичне керівництво має на меті досягнення політико-пропагандистських результатів. Так? Незалежно від того, що відбувається на полі бою, робити картинку, робити пропагандистський фон, накручувати своє населення, сіяти дезінформацію, зрештою, в широкому сенсі слова пропаганду. Тому безвідносно до успішності чи неуспішності таких дій російської армії на полі бою, спроби ну, скажімо так, штурму в цьому напрямку, вони однозначно будуть мати місце, хоча б для того, щоб російська пропаганда мала про що відзвітуватися, навіть якщо це не буде успіхом, то принаймні це буде здійснювати, ну, створювати таку певну ілюзію у російського глядача, в російської аудиторії, того, що, ну, все йде по плану, так, тобто, от вони собі запланували воювати і звільняти тут когось від чогось, так, ну, відповідно, от щось відбувається. А щодо Криму, цього тижня там постійно і лунають вибухи на аеродромах військових, і склади боєприпасів теж взриваються. Які там взагалі у нас перспективи? Ці дії і ці події в Криму насправді сигналізують про досить непогані перспективи, про які для нас, про які можна говорити з таким дуже обережним, але все ж таки з оптимізмом. Тому що, в принципі, те, що ми бачимо насправді на зараз, це системні кроки українського командування, українського теж військово-політичного керівництва по тому, щоб поступово обезкровлювати ворога. Так? Бо це насправді одна із максимально розумних, максимально раціональних стратегій, які український захисник
захисники можуть використовувати в протидії такому ворогові, як Росія. Так, оскільки на боці російської армії чисельна перевага, вони, звичайно, якісно набагато гірше підготовлені і оснащені, ніж українська армія, але їх просто багато. І замість того, щоб нам концентруватися на тому, щоб кількісно їх знищувати, так, ну, це можливо, але це буде дуже сильно затягувати конфлікт, тому що, зрештою, ресурс і людський, і низької якості технологічний в Російській Федерації, він все ж таки більший, так? Ну, враховуючи, так би мовити, і масштаби, і, в принципі, те, як російська армія звикла воювати взагалі. Тому найбільш розумним в цьому випадку є, ну, скажімо так, нівелювання цієї кількісної переваги, тобто знищення всієї можливої логістичної інфраструктури, логістичного забезпечення російських підрозділів, які розгорнуті на території України. Тобто зробити так, щоб російська армія, якою б численною вона не була, не мала можливості вести бойові дії ні в обороні, ні в наступі. Так? Тобто, щоб не було чим заправити техніку, щоб не було боєкомплекту, чим стріляти, так? Щоб, зрештою, не можна було проводити ротацію особового складу, підкидати підкріплення, забирати пошкоджену техніку, ремонтувати, перекидати, ну, скажімо так, її вже відремонтовано, якісь свіжі сили на поповнення вже втраченого ресурсу. І чим більше ми з нашого боку будемо відрізати російські війська від цієї логістики, тим в гіршому стані російські війська будуть продовжувати перебувати. І, власне, удари по Криму – це удари якраз по цій логістиці, з одного боку, з іншого боку, удари по військових аеродромах – це удари по спроможності російської армії з Криму підтримувати дії того груповання, яке знаходиться на південному напрямку, в тому числі на Херсонщині. Так? Тобто це розвідувальне забезпечення авіації і вогневе забезпечення теж фронтової авіації. Тому чим більше цих ударів буде, а їх насправді буде більше, тому що, ну, якби ми вже, скажімо так, маємо досвід і маємо, розуміємо перспективу, так? Розуміємо, ну, як далі розвивати цей напрямок. Відповідно, ми будемо чим далі, тим більше ускладнювати не просто, скажімо так, становище тих російських військових, які знаходяться зараз на південній частині, на материковій частині України, але і, в принципі, їх військового контингенту в Криму. І от, власне, Курт Волкер прогнозує нам успішний контрнаступ на півдні країни вже до кінця року. Тим паче, що і в Держдепі зазначили, що вони не проти, якщо ми будемо використовувати американську зброю і в ударах по Криму. Як ви вважаєте, що ми можемо вважати, так би мовити, успішним наступом на півдні? Тут теж важливий момент, на який треба звертати увагу і пам'ятати, це те, що от в рамках як щонайменше цієї війни, так, цієї військової кампанії, оскільки вона ведеться російськими військами, які, ну, практикують, так би мовити, да, оцей гібридний спосіб ведення бойових дій, і відповідно ми теж частково переймаємо їхній досвід, тому що, ну, завжди дуже добре використовувати стратегію, тактику і прийоми ворога проти нього самого. Це завжди елемент неочікуваності. Так ось, в цьому форматі ведення бойових дій немає якоїсь такої дуже чіткої яскраво визначили межі, де в нас закінчується підготовка до контрнаступу, а де починається, власне, сам контрнаступ. Так? Тобто не буде якогось там гучного політичного рішення чи гучного анонсу про те, що от ми вже зараз переходимо до контрнаступальних дій. Насправді, ми вже ці моменти відпрацювали і відпрацювали доволі успішно. Наприклад, на тому самому острові Зміїний, так? Де, в принципі, без, ну, якогось особливого такого інформаційного чи символічного маркеру, так? Ми змусили росіян просто забратися звідти, поки вони ще це могли зробити насправді. І ось саме в такому режимі, мені здається, наші Збройні Сили, наша армія і далі буде розвивати цей успіх. Так? Тобто в нас підготовка до контрнаступальної операції, вона буде поступово трансформуватися в цю саму контрнаступальну операцію. Це дуже добре для нас, тому що в такий спосіб ми, ну, скажімо так, більш плавно переходимо від однієї фази активності на фронті до іншої. І з іншого боку, це теж дуже добре, тому що, ну, насправді ми не даємо росіянам в такий спосіб можливості вчасно і правильно зрозуміти наші наміри. І ми, ну, залишаємо їх просто в тій ситуації, коли вони опиняються перед фактом, що їм треба або відступати, або, умовно кажучи, героїчно загинути за Путіна. Тому я думаю, що наші контрнаступальні операції і на Херсонському напрямку, і далі в напрямку до Криму, вони будуть розвиватися саме в такий спосіб. Ну і, власне, там, де це буде можливо, вони будуть супроводжуватися ось цими ударами по глибинному тилу, по
логістиці і забезпеченню російських військ. Пане Тарасе, почули вашу думку. Дуже вам вдячні за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Тарас Жовтенко, експерт з питань нацбезпеки.